Бережуть як зіницю ока, замотують, ховають або відносять у безпечні місця. Так, наразі вчиняють із унікальними пам'ятками архітектури та музейними експонатами, аби вберегти їх від руйнації під час війни. У Чернівецькому краєзнавчому музеї також активно працюють над збереженням історичних речей та колекцій. А от дбати про долю унікальних споруд чернівців міська влада поки не квапиться. Більше подробиць далі. В Чернівецькому краєзнавчому музеї зберігається найбільше зібрання матеріалів з історії, етнографії і культури Північної Буковини та Хотинщини. Аби жодна річ не пошкодилась, тут з першого дня війни почали роботу над збереженням унікальних речей. У мирний час завдання музею – це вести збереження і просвітницьку роботу. Війна нам треба врятувати. Тому в умовах воєнного часу музей відвідувачів не приймає. І основну увагу ми звернули на збереження наших експонатів, зберегти ті найцінніші предмети, які є, забезпечити їм безпечне місце. Це живопис, стародруки, ікони, які всі мали можливість спостерігати. Ми фанерою забили вікна музею. Ірина Яворська розповідає, кожна історична пам'ятка має свої вимоги зберігання. Група паперу. Що їй страшно? Вологість і вогонь. Від вологості можу порадити поліетиленові пакети, скласти туди цінні фотографії, документи, якісь навіть родинні архіви, цінні книги, є поліетиленове полотно, так, загорнути його книгу і далі в коробку. Чернівці завжди славилися своїми неймовірними пам'ятками архітектури та приваблювали різноманітних туристів. Велич університету, краса драматичного театру та неймовірна архітектура будинків на вулиці Кобилянської. Всі ці унікальні споруди в умовах воєнного стану також потрібно берегти від можливого руйнування, запевняють фахівці. Військовий час найбільш вразливими елементами є містобудівна структура і ті елементи, які підпадають під, скажімо, бомбардування або страждають від вуличних боїв. Також можуть страждати автентичні елементи пам'яток архітектури, це вітражі, якісь скляні такі крихкі речі, які будуть, ну, першими на лінії вогню. Оберігають як зіницю ока. На цих кадрах Львів. До страшної війни, яку Росія розгорнула проти України, у місті щодня красувались унікальні архітектурні пам'ятки. Наразі, аби захистити цю неймовірну красу, їх вбрали у, так би мовити, захисні костюми із піщаних мішків, а деякі скульптури демонтували, аби сховати у безпечному місці. Історичну частину Одеси також намагаються вберегти від можливих ударів та обстрілів. Одесити вирішили врятувати дюка і виклали біля пам'ятника герцогу понад 1000 мішків з піском. Проте у Чернівцях захищати історичні споруди міська влада поки не квапиться. Якщо інші міста, зараз ми бачимо досить активну діяльність по збереженню пам'яток архітектури і на випередження відбуваються якісь заходи по забезпеченню пам'яток, по їх отриманню, то в Чернівцях досить спокійна ситуація. Якщо порівнювати з іншими містами, трошечки більше приділялося уваги завжди галузі охорони культурної спадщини і у Львові, і в Одесі, і в інших історичних містах. Чернівці сьогодні відстають досить суттєво в цьому напрямку. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.